Юлія Андрєєва народила донечку Аню у вівторок. Дівчинка абсолютно здорова, 51 сантиметр, вагою майже 3 кілограми. Єдине, що відрізняє цю крихітку від інших, вона зачата штучно. У мене було дві позаматкові вагітності, і так як в мене немає труб, то мені потрібно було зробити штучне запліднення. Я пішла на державну програму, мені допомогли лікарі. І, слава Богу, у нас є вже доця. Проблема безпліддя широко обговорюється у всій Україні. Тільки на Рівненщині за минулий рік з таким діагнозом зареєстрували близько 1800 пар. Та у нашому місті заклад, де б запліднювали штучно, не створюватимуть. Принаймні, поки що. Створення бюджетних подібних закладів визначається Міністерством охорони здоров'я. І поясню чому. Тому що для цієї, скажімо, процедури, для цього процесу, по-перше, треба дуже високовартісне обладнання. По-друге, треба дороговартісне забезпечення медикаментозне. І, по-третє, висококваліфікований кадр. Процедура штучного запліднення, розповідає Вікторія Єнікеєва, досить складна. Це береться яйцеклітина жінки, яка запліднюється поза організмом жінки, запліднюється чоловічою статевою клітиною, а потім переміщується в матку. В результаті процедур отримують кілька ембріонів. Такого способу не підтримують священнослужителі, бо ж коли один-два ембріони підсаджують жінці, останні заморожують. Відбувається ця селекція. Це відбувається знищення власне оцієї особи, неповторної особи, якої ніколи раніше не було і якої ніколи раніше не буде. Це є той самий аборт на ранній стадії вагітності, в пробірці в даному випадку. Те, що відбувається селекція, підтверджує і львівський біолог Олеся Кука. Пояснює, живі усі ембріони, хоча і у пробірці. Деякий час вони знаходяться в лабораторних умовах, за ними спостерігають і визначає той самий лікар, чи правильно розвивається ембріон, чи неправильно він розвивається. І тоді відповідно йде певна селекція. Але все-таки це ембріони людські. До того ж, штучне запліднення може негативно позначитися на здоров'ї жінки. Морально це чи ні, визначає для себе кожен особисто, наголошують медики. Тим часом Юлія Андрєєва ні про що не шкодує, адже має для неї найголовніше – дитину. Те, що священники не добрі, це їхнє право. Хто його знає, як правильно. Якби Бог не благословив, то вони не прижилися б цієї своєї циклітини мені, і не було б мене доці. Анна Махно, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.